Нова домівка для президента. Володимир Зеленський разом із родиною зі свого маєтку в Іванковичах під Києвом перебрався до державної резиденції в Конча-Заспі. Про це йдеться у розслідуванні програми «Схеми». Журналісти з'ясували, кортеж президента змінив маршрут. Раніше, ще як кандидат у президенти, Зеленський в інтерв'ю заявляв, державні маєтки треба передати дітям під табори чи під бази відпочинку, тим, хто цього потребує. Але зрештою стався переїзд. І от про нього готує сюжет Ганна Рибалка. Ще трохи часу їй потрібно. Як тільки буде готовий, ми одразу дамо його в ефір. Ну, а поки що про іншу резонансну тему. Заборонити книгу про Василя Стуса вимагає в суді його адвокат у минулому, а нині народний депутат від ОПЗЖ Віктор Медведчук. Політик образився на 9 тез, які висловив упорядник книги, історик Вахтанг Кіпіані. Зокрема, про те, що Віктор Медведчук, призначений державою захисник, цитую, був один із тих, хто розпинав Стуса, був шісткою комуністичної системи, а в суді підтримав обвинувачення, бо визнав провину свого підзахисного. На суді над книжкою про суд була присутня і наша Леся Головата. Торік в Україні видали книгу «Справа Василя Стуса». На 90% це документи із розсекречених архівів КДБ про другий судовий процес над поетом у 1980 році. Заборонити її у суді вимагає адвокат Василя Стуса Віктор Медведчук. Позов про захист честі та гідності нинішній народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук подав через 9 тез, які написав у розвідках упорядник історик Вахтанг Кіпіані. Зокрема, автор назвав його шісткою комуністичної системи та одним із тих, хто розпинав Василя Стуса. Вони виривають це з контексту і кажуть, що розпинав, це означає там вбивав, прибивав цвяхами, такого рішення суду нема. Отже, очевидно, що йдеться про моральний осуд і про розпинання як моральну категорію, оціночну категорію. Цю метафору можна розшифрувати. Виступаючи на суді, Медведчук замість захищати поета підтримав прокурорів, бо визнав провину свого підзахисного. Стуса засудили до 15 років ув'язнення. Кіпіані стверджує, у статті шукав відповідь лише на одне запитання. Чому 26-річний Віктор Медведчук це зробив? Син політув'язненого. Людина, яка сама була зрадником батьківщини, тобто його батько Володимир Нестор. Чому ця людина стає по сторону зла, по сторону диявола, як казав Василь Стус? Відбілювати репутацію в суді Віктор Медведчук не приходить. Замість нього це робить адвокат. Окрім Кіпіані, на закиди заслуженого юриста України відповідають і видавництво, що готувала до друку книгу, і типографія. Він не повідомив жінку Василя Стуса про початок судового процесу над чоловіком, хоча з моральної і етичної точки зору мав би це зробити. Він не знайомився з матеріалами справи ані до початку судового процесу, ані протягом нього. Його поведінка на судовому процесі дає підстави казати, що він в деяких речах виконував функції, притаманні стороні обвинувачення. Адвокат Медведчука наполягає, щоби долучити останнє слово, яке Василь Стус говорив під час першого судилища у 1972 році. Я не націоналіст, я ніколи ним не був і ніколи ним не буду. Анонсує саме ці слова поета цитуватиме під час дебатів, щоб розвіяти міф про героя Василя Стуса. Стус стверджував, що любив радянську владу, що мого хисту не вбивайте, все таке інше. Медведчук цього не казав. При цьому Кіпіані та видавництво «Виват» вважає, що Медведчук шістка комуністичної системи, що Стус ніколи не боявся КГБ і завжди був. Не був циніком і завжди був виключно аморальним. Моральним, вірніше, вибачаю. Кіпіані обурений, Медведчук фактично вдруге вже посмертно засуджує Стуса. Бо притягують за вуха документи, які взагалі не стосуються суті заявленого позову. Медведчук хоче поквитатися зі Стусом. Це перше. Друге, він хоче закрити рота всім, хто не пише йому хвалебні оди в інтернеті або там не боготворить його як кума Путіна. Я вважав вже багато років, що він є нікчемна політична фігура, політичний лузер. Чи не наговорив ще на один позов від політика, Кіпіані не переймається. Для нього зараз важливіше розіслати читачам примірники книги, яка завдяки рекламній кампанії від Віктора Медведчука стала бестселером. Уже розійшлися понад 10 тисяч примірників, а сторони знову зустрінуться на суді вже на дебатах у середині серпня. Леся Головата, Олексій Іванченко, 5 канал.